Шановні глядачі, зараз я перевірю, котра година. В Києві 9:27 вечора. Якраз час самим маленьким дітям іти у ліжко і не слухати, що зараз тут дядя буде розказувати. Шановні представники самої розумної нації у світі. Я не помилився, ви ж самі розумні. Подивився, почитав, був трошки час за останню добу. В стрічках, в соціальних мережах, Facebook, Instagram, відношення багатьох українців до пандемії, тобто глобальної епідемії, нового, як багато кажуть, грипу. В коментах особливо я бачу дуже багато дуже розумних, дуже освічених людей, людей здорового глузду, які пишуть, що ви панікуєте. Спочатку тема була, якщо ви пам'ятаєте, не розводьте паніку, не панікуйте, бо будь-яка якби навала будь-чого, да? Чи то ворог, чи то ворог у вигляді хвороби, реакція московська, навіть у наших грузинських маяків демократії, таких як Девід Саквалідзе. Нагадую, Девід Саквалідзе, я думаю, що в нього взламаний акаунт. Я не повірив, що людина європейського мислення, як у вас прийнято казати, да? Може таке написати. Девід Саквалідзе, здається, 2 тижні тому, по хронології, щоб розуміти це все, да? 2 тижні тому, це коли вже в Китаї померло, я не знаю, 2000 людей, як мінімум, Девід Саквалідзе запропонував скасувати кримінальну відповідальність за напад на людей, які, за його словами, розводять паніку по думці пана Саквалідзе, таким людям треба було бити морду. Так і написав. Ну, от як в Москві. В московському княжестві, як прийнято, чи що, бити морду зразу, да? От так от пан Девід Саквалідзе, борець за демократію, свободу, незалежну Грузію, незалежну Україну, щоб бути в цивілізованих країнах і все, отаке пиздонув. Бо іншого слова я підібрати тут не можу. Просто пиздонув. Не знаю, чи показав свій справжній рівень освіти та ментальності, чи що це було. Розумієте? І це, от сидить Рустам і шифрує. От що я шифрую? Це людина, яка освіченіша, ніж пересічний українець, розумніше, можливо, чи пересічний українець, більше бачило, більше знає, да? Розвинути вище середнього пересічного українця. Грузин, да? Грузинський український політик. Таке собі заявляє. Тобто не панікуйте. Купа людей пише пости, всім же хочеться, щоб їм ставили лайки там, або якось реагували, або якось коментували. Купа людей на повному серйозі пише пости про те, ну от, все, що ви зараз спостерігаєте, що відбувається навколо вас, це наслідок посіяної паніки. Паніка. Бо, і навіть я бачив навіть таку діаграму циліндричну. Знаєте, як тортик на сегменти ріжуть, коли хочуть показати, там, хто за кого проголосував. Розумієте? Інфографіка. І хтось намалював навіть, дуже теж розумна людина, намалювала такий тортик, да, в якому лише маленький, тоненький такий сегмент, 3% його. Да, це люди, які захворіли коронавірусом. А решта, 97% цього торта, написано, люди, котрих заїбалися цим коронавірусом. Він вас заєбує? Окей. Я бачив людей, дивився, дуже слідкував за європейськими блогерами з України, з Білорусі, з Росії, не пам'ятаю навіть, що в когось дивився, чесно кажучи. Практично всі з України. Бо чому? Бо, ну, 20 мільйонів підірвалося і ломанулося туди. Російську мову не віщають, там, наприклад, та дівчинка, вона з Одеси, живе в Італії. І я бачив, як вона
оці подвійні стандарти, що ну треба, коли вже прижало, коли їх вже там чуть ли не під автоматом в магазин за продуктами в Італії, да? По 20 людей, по 2 метри один від одного, по жовтій стрічці тільки йти. Вже, ну, як фільми дивишся, як німці командували колись, да, на окупованих територіях. От так в Італії зараз відбувається, щоб купити продукти. І вона казала, от ми легковажно віднеслись, от ми, да, от бачите, як накрилось, сльози в очах і все. Оце вона каже, а потім починається, боже, як я вже втомилась, дуже нудно, дуже скучно. Слухай, ну в колоді, в труні може веселіше, я не знаю, ну... Я не знаю, ви знаєте, в Росії, до речі, в Санкт-Петербургу існувала компанія, не знаю, чи вона ще існує, це було там років 15 назад. В них психотерапію людям вони робили, причому їх послуги були досить недешевими. Тобто це люди, які досить успішні в житті і в бізнесі, зверталися до послуг цієї компанії. Що ця компанія робила, здається, навіть можна знайти якийсь телевізійний епізод про це. Що ця компанія робила? Вона рентувала біля кладовища невеличку там площу землі. І в цій землі вони екскаватором, як це є, викапували могилу, саму справжню, да, там 6 feet under, 2 метри глибини. Да? От. В них труни такі, ну трошечки там щось підсіляли, щоб людина ну, не заклякла там. Окей? І в цю труну всередині там чи десь в ногах, щоб вообще і видно навіть не було, здається, десь в ногах там проводили трубу, таку трубку, щоб дихати людина могла під землею. І за шалені гроші людину клали в цю трубу, труну, вибачаюсь, забивали цвяхами кришку, от прямо все відбувається, як на похоронах. Плакальщиці якісь стоять, плачуть. Все це відбувається, забирають телефон мобільний, щоб ну, ніхто там на інтернеті, як то кажуть, не сидів цей час. Да? Все це забирається, вас забивають цю труну, її туди опускають на цих двох, як прийнято, да? І закидують землею. Ну дихати можна. Повна темрява, клаустрофобія, і це 4 години. І за це я не пам'ятаю, я не розуміюся там в цих рублях. Ну брали вони шалені гроші за це. І люди мали 4 години зрозуміти, що всі їх стреси, всі їх там ці хвилювання або цінності, вони не такі вже і реальні, бо всі закінчимо так. І от коли я це все бачу, от мені просто цікаво, наскільки у людей отут відокремлено від реального життя. Люди починають, не просто люди, лікарі українські, так звані. Чому диплом лікаря український в Америці не сприймається? Коли український лікар приїжджає в Америку, він вже не лікар. Він може там, я не знаю, халат білий вдягнути, шапочку, але він не лікар. Йому треба йти, вчитися і перевчитися, тому що те, що він знає, вміє, я не хочу ображати лікарів. Я знаю, що є люди пасіонарно відносно своєї професії, є люди, які мають дуже глибоке знання, які вміють більше, ніж ця система охорони здоров'я. Я це знаю. Но взагалі ситуація просто якась ідіотська. І от коли я людям роблю попередження з приводу коронавіруса, да, перше, там, виходжу в ЕТР і відчуваю, що це мій не те, що обов'язок, але те, чим я можу допомогти людям. В чомусь їх зупинити і змусити замислитися, да, от на секундочку, на 5, на 10 секунд зупинитися і подумати, та чи варто так ризикувати, чи варто продовжити життя так, як було до цього. Ось що я намагаюся зробити. Приходить лікар з Львівської області, яка ну, дала світу найкращі розуми, я так розумію, і освіта, і хто там, Еріх фон Манштейн народився у Львові, хто цього не знає, чи Гудеріан, ну один з них це точно, мастер бліцкрігу танкових військових операцій Вермахту. Розумієте? І цей лікар з цього Львова, який більшовики зачистили, почистили і вздовж, і поперек всіми цими гребенками своїми, повисіляли в концтабора всіх, центр Львова заселили совєтської інтелігенції, да, офіцерськими сім'ями, що по сьогодні вони російською мовою в центрі мови Львова розмовляють. І всі ці жаби оці, які потрапляють на телебачення. І це львівський врач, йому нічого більш в голову не приходить, як прийти і починати мене, автора відео чи поста,
ну, принижувати, ображати, казати, ой, знайшовся тут вірусолог. Ні, я не вірусолог. Я людина здорового глузду. Мені не треба бути вірусологом, бо є вірусологи справжні. Не львівські, не українські, а справжні. Наприклад, Сполучених Штатів Америки, де 2 трильйона доларів бюджет медичної науки, хто цього не знає. Науки, не медицини, науки тільки, розробок, вивчення. Цим людям, да, я довіряю, бо вони дачі не будують собі в Іспанії на ці гроші. Вони справою на ці гроші займаються, хто цього не знає. Хто буде мені розказувати, який там устрій краще, як правильно керувати державою, все, я просто всього сміюсь. Бо коли я дивлюсь на те, що відбувається у теоретиків, то там за голову тільки хапатися. А те, що відбувається у тих, хто давно вже все придумав, зрозумів і робить, в них все нормально. Так от, де 2 трильйона витрачується на медичні дослідження, то я цим людям якось більше вірю, ніж цим задрипанкам в цих лікарнях з облушпаєними цими стінами в Україні. Своїми власними очами бачив, навіть себе віддав одній, ну, державній лікарні, щоб подивитися, як, через який експіріенс проходять українці. Ну, жах, жах. Люди хороші, но затуркані. Я згадую медсестричку. От про що казати? Яку ви європейську країну будуєте? Все починається тут. Медсестричка була така тьолочка років 20. Молода, струнка, красива. Вона приходила до мене щодня після хірургічної операції і в сраку, вибачаюсь, колола обезболюючі уколи. Без них я б там на стіни ліз би. Така боль була, да? О. І на якийсь там вже день я її спитав. Скажіть, будь ласка, шановна сестричка, а у вас є якісь капсули, таблетки обезболюючі? Чи моя срака просто повинна перетворитися в решето? Бо це, ну, фізично неприємно, це ну, внутрімишечні ці уколи, це все. Це. І вона мені цей укол робить, а потім в неї такий, отакий пучок вати. І чому я почав питати? Бо я подивився на ту вату, і в ній такі темні такі, ну, кусочки. Я не знаю, що то за вата, де вони беруть, хто їм поставляє. Ну, це, я так розумію, все за рахунок держбюджету. Хоча я там платив, купляв всі свої там препарати, і шприциці купляв, самому треба купляти, і лікарю там подарунок якийсь треба занести, і всі ці діла. І я подивився, вона знову достає оцей комок такий, да, цієї вати з такими темними там прожилками, чи як це назвати. І відриває шматочок, і там спирт, і, ну, після того, як кололи, перед тим, як кололи, і після цієї ваткою, ну, вас їх, я сподіваюся, кололи, ви знаєте, про що я кажу. І я дивлюсь на цю дикість, бо мене не кололи в Сполучених Штатах, в мене було дві операції в Сполучених Штатах, хірургічний. Я не пам'ятаю, щоб мені там кололи. Кололи один раз, але це коли в мене була на плечі операція, її робили роботи, а не людина. І коли роботи роблять, вони, щоб туди потрапити в суглоб, вони роблять проріз 5 мм. І туди заходить роботична оця фігня, і там все робить, що треба. То мені, щоб воно зажило, і мені лікар сказав, це опціонально, хочеш можна зробити, хочеш можна не робити, але буде дуже боляче, будеш ковтати таблетки, там садити шлунок свій. А так я тобі зроблю укол, який відключить повністю нерви всієї руки, на 2 доби, рука буде паралізована повністю, ти не будеш її користуватися, потім буде відходити, от тоді почнеш приймати таблетки. Оце я пам'ятаю укол. Ну, щоб тут кололи обезболюючі, я такого просто вже не пам'ятаю, коли така дикість була. Я її спитав, ну, про опцію цивілізовано. І вона мені відповіла, бо я там щось про Америку сказав. Вона, що нам ваші Америки? Ми краще за вас знаємо, що тут робити. Це 20 років. Вже навчили. Вже вона це дітям своїм розкаже, і це буде далі. Їй 20 років, пройшло 5 років, зараз 25, от зараз повинні з'явитися діти. Ну, коли ці діти стануть дорослими? Ще 20 років, то це який буде у нас рік? 2045 рік, Україна, і її діти будуть казати, що ви нам там кажете, ми краще за всіх знаємо. 2045 рік, це я звертаюся до тих, хто мене питає, Боже, що ж ми нічого не вирішуємо, вже треба Україну іншу побудувати і все. Да, отут починається ця розбудова. І коли ви йдете на Фейсбук і читаєте
ну, цю дикість, яка відбувається, я просто шокований. Назар Приходько пише страшенну статистику по району. Підіть на його сторінку, прочитайте. Знаєте, хто такий Назар Приходько? Да? Свободовець, зараз Наліваєченко, брат відомої співачки Анастасії Приходько. Назар Приходько пише страшну статистику, що 28 в районі цьому, в районі, не знаю, Київської області чи якої, в цьому районі 28 осіб медичного персоналу заражені коронавірусом. Вже тести показали позитивний результат. А взагалі заражено щось там 40 чимось людей. Два поліцейських, один священник, да? Бо люди ж, і люди таких професій, де вони багато з іншими людьми спілкуються. Один рятувальник цієї Державної служби надзвичайних ситуацій. Ці люди на державних посадах або там якихось офіційних посадах всі заражені. То можна тільки думати, скільки, як то кажуть, простих смертних заражено, які з ними мали контакт, або вони саме від них заразилися, розумієте? Можна тільки думати. І що пише пан Назар Приходько наприкінці свого посту? Він обурюється, він каже, все, це вже справжня епідемія, да, це вже все нам треба. І ми вимагаємо там, чи я вимагаю, щоб держава великими такими капсами написав, щоб держава прийняла якийсь там заходів. Я так дивлюсь на це. Яка держава? Яка, от, що таке держава? Я взагалі, може мені Назар Приходько чи хтось з інших українців пояснити, що в вашій свідомості держава? Бо мені здається, що в вашій свідомості це з пластиліна такий виліплений оцей колос на глиняних ногах, за словами Гітлера. Да? І оцей колос прийде і оцих от як маленьких ліліпутіків розставить, як треба, все вам зробить. Ну, у вас таке поняття? Я так дивлюсь, держава повинна прийняти зараз якісь там відчайдушні енергетичні заходи і вирішити це питання. Ну якби це голова колгоспу в 1982 році в СРСР сказав, я би ще якось, отак я дивлюсь, та це ви повинні ці питання вирішувати. Ви не держава, не поліцейський, не Зеленський, навіть не Аваков. Ви повинні вирішувати ці питання. По-перше, ви повинні одне до одного не підходити ближче, ніж 2 метри. Це коли вітру нема. А коли є вітер, то ще більше ця дистанція повинна бути. І що ви не казали? Хто там що не придумував? Та це грип. Та господі, всі перехворіють, а слабенькі помруть, бо у нас і так от грипу багато помирають. Ви знаєте, я був в 15-му році, ознайомився статистику, скільки у вас від звичайного грипу помирає людей, я був в шоці. Да, ускладнення, типу, грип дає, люди помирають якби по іншій людині. Ну я був в шоці. Коли статистику ознайомився, я був в шоці. В шоці з цієї смертності. Ви до неї звикли. У вас це взагалі нормально вважається? Так, скажу, вона в 10 разів більше, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах. В 10 разів більше у вас смертність від звичайного грипу. І тому, по принципу, кого? Георгія Жукова, баби нових нарожають. Розумники на Фейсбуці починають оцю неслов'янську, якусь оцю от, я не знаю, звідки це, ну там, московське княжество, цю херню. Ну помруть там, ну переболюють, ну більшість виживе, ну що ви панікуєте? Панікери, давайте будемо розстрілювати. Бо ви самі розумні. Коли Вікторія Різниченко з ким там вона з масками приходить в приватну клініку, де вже найкращі повинні бути, правильно? Вже не державна? Не хочу ображати тих, хто працює в державних. Повторюю, зустрічався з справжніми спеціалістами, з золотими руками, лікарями українськими в державних шпиталях та лікарнях. Ну це приватне, де все повинно винесено бути на вищий рівень, бо люди йдуть і несуть гроші. Це вже справжня платна медицина. Там, вибачте, нема чого робити непрофесійним людям. І людина йде в масці, і там її на зустріч йдуть без масок, на каунтерах цих, на реєстрації цій. Всі ці поверхні лапають, нічого не відбувається, дезінфектори ігноровані. І ще ці лікарі, так звані, починають казати, та маски не допоможуть. Якщо там вже щось, то маска вона взагалі нічого не вирішує. Та що ви кажете? Коли це лихо прийшло в Америку, і зараз всі кажуть, особливо демократи люблять це казати, ну, щоб був якби
черговий укол в сторону там Трампа та республіканців. Люблять казати, що ми були не готові. Ні, ми готувалися. Ми тут не дурні. Ми дивилися на Китай і вже готувалися. Чому? Тому що у нас величезне сполучення з Китаєм. І той же Трамп, коли він одразу закрив подорожі з Китаю і в Китай, вже знав, що вже пізно, що вже щось буде потрапляти, і ми уважно все дивилися і вивчали. Особливо спеціалісти і люди медичної науки. У нас абсолютно тут розвинуті горизонтальні зв'язки, якщо ви не знаєте. Будь-який лікар, який займається зараз, причетний до боротьби з коронавірусом, може зв'язатися з будь-яким лікарем. Йому не треба звертатися до якогось Міністерства охорони здоров'я. Йому не треба переходити через якісь мости, якісь чиновники. В нас зараз повністю налажена мережа горизонтального спілкування всіх лікарів, всього медичного персоналу. У нас зараз створено величезний хаб, величезне, як гніздо, розумієте, бджолине гніздо собі уявіть, диких бджіл, да? Величезне гніздо, де будь-який лікар наприкінці свого робочого дня, а вони працюють зараз, дай їм Бог здоров'я, по 18 годин на добу, по 20 годин на добу, вони ще 2 години витрачають, щоб свої враження і свої спостереження свого робочого дня, з тих кейсів, з якими вони мали справу, все це напряму в топ бджолине гніздо. У нас отаке це воно, гніздо цих знань. І вже виходячи з цього колективного знання, яке в вашому дисфункційному суспільстві, не те, що нема медичної науки, елементарних цих горизонтальних зв'язків, хіба що знайомий позвонить знайомому, і в приватній розмові, результат котрий ніяк не вплине на суспільство, а просто приватна розмова. І вони там, може, щось цінне навіть між собою обміняються, якусь інформацію, але за те, що в них менеджменту цього немає, такого, як в Америці, все це кудись там пішло, а на другий день вони вже забули, бо в них вже нові хворі, нові кейси. Оце я просто порівнюю, що у вас і що у нас. І наші кажуть, немає найкращого ще метода, ніж триматися подалі одне від одного. Повторюю, коли нема вітру, 2 метри від найближчої людини. Зараз нарешті до усіх дійшло. До деяких ні, ще там в парку, я бачу, гуляють, там разом сидять пиво деякі, пили ще нещодавно. Но сьогодні днем куди не підеш, соціальна дистанція 2 метри. Куди не підійдеш? 6 фут. Підходиш, дівчина мені відкриває там ворота, калітку на якийсь бізнес. Вона каже, ти постій, я відкрию, я відійду, тоді ти пройдеш, щоб між нами була дистанція. Вже все, до всіх дійшло. Якщо це робити зараз в Україні, то... Чого ви боїтеся? А, да, я забув, цих комунальних, у дітей, мешканців комунальних квартир, дуже важливо, а що ж інші люди скажуть? Вам дуже важливо, що ви, якщо вдягнете маску, з вас хтось сміятися буде, чи що? Чи хто там що скаже, чи ще щось? Да яка вам різниця? У мене тут є красавчики, ганяють, я зараз зупинив свій трак. Я зупинив свій трак, тому що я в попередній рейс виїжджав, на який в мене уйшло, трошки більше тижня, Міннесоту і назад. Я вже знав, що я ризикую. Я вже обробляв всі поверхні, руки свої там, прикривався, закривався, і поход в туалет, це була ціла операція. Розумієте? Це тоді ще було, вже ще пройшов час, вже ще більше ризик. З кожним днем, хто не розуміє, ризик все більше. Чому? Бо більше заражених людей. 2/3 цих людей ще не знають, що вони заражені. Ось яка статистика у вас повинна бути. Якщо у вас на 30 число, на позавчора, було 480 підтверджених випадків, то на 31 число їх вже стало 625, чи скільки, якщо я не помиляюсь. І це при тому, що у вас неефективне тестування, неефективний відображення правдивої інформації. Затримка, м'яко кажучи, дуже велика. І навіть з цими цифрами одразу втричі їх помножуйте. Бо 2/3 людей ще не знають, ще не звернулися, ще не звернули увагу, ще не потрапили
в лікарню, чи вже хворіють, ну не розуміють, що з ними. 1800 вже кейсів. Це дуже швидко розповсюдиться. Це дуже швидко розповсюдиться. В Україні, де кожен лапає цей ескалатор, цю ручку, де кожен буде руками голими торкатися дверей, куди вони заходять, виходять. Де тільки молодь, я бачу, що тримає соціальну дистанцію, ще до вірусу, взагалі західну оцю, присутню західній цивілізації. Коли я подорожував метро, там, громадським транспортом, на вулицях ходив, молодь, я бачу, що люди, молоді люди, я не знаю, до 28, там, може 30, вони одне від одного відстоять, поважають периметри. Всі, хто старше цього, це просто натовп якийсь, я не знаю, хай мене вибачать мусульмани, але в мусульманському світі, там взагалі в той Азії і в Ближньому Сході, там прийнято натовпом отак от тісним зібратися і щось там кричати би, або радіти, або плакати, натовпом. Дуже близько один від одного. Там нема цього персонального периметру. Зараз почне всіх косити. Дурні цьому будуть тільки, якби, ну, допомагати. Я сподіваюся, що дурні помруть першими. Я дуже на це сподіваюся, що падло, яке пише в Фейсбуці, не розводьте паніку. Та це дивиться, що ця паніка в нас перетворила, це все паніка, це все грип, ну просто інша форма грипу. Та господі, ми там з того грипу і до цього там хтось помирав, самий слабенький. І зараз таке, я сподіваюсь, на повному серйозі, що ви як ідіоти, і згідно теорії соціального дарвінізму, ви в труну ляжете першими і підете геть і очистите це суспільство, суспільство багатостраждальне, бо це суспільство ніяк не розірветься ідіотське коло. Чому бідні, бо дурні, чому дурні, тому що бідні. От нам треба це коло якось розірвати, і тому дурні повинні піти в труну чи в піч там, кремація чи що там. Першими. Я сподіваюся, що вони підуть. Всі ці довбойоби. Бо в мене іншого слова немає. Бо заміняти здоровий глузд та науку тим, що тільки понти ганяти, залиште це Московському княжеству. І коли ви вже від цього Московського княжества не кордоном, не формою поліції, не там жовто-блакитними цими всіми полосками, а тут, коли ви від цього Московського княжества, нарешті depart. От коли цей корабель вже вийде з цієї гавані, гудок такий, дайте їм там, я не знаю, і вперед, тільки не як Титанік бажано. І вже вийде з цієї російської гавані, ну скільки у вас 7 мізки там будуть? Повторюю і пояснюю, на вас іде зараз страшенна епідемія, така, як була, були епідемії чуми там в середньовіччі, ви пам'ятаєте, да, там ці доктора з цими клювами ходили. Проти цієї хвороби зараз немає ніяких заходів. В нашому суспільстві, в якому, до речі, трошечки менше місць, койко-місць лікарняних, шпитальних, ніж в Італії, менше, в них 3,2 на тисячу населення, а у нас в Штатах 2,8. А у вас, я рахувати не збираюсь, бо я знаю, що у вас рака там. Там нема що рахувати, бо там куди не, що не рахує, одна срака. З ушками чи без ушок, ну срака. Розумієте? І от шанс вижити 20-відсотковий у середньому. 10 захворіло. Вибачаю, шанс померти. От 10 захворіло, четверо помруть. Чи двоє помруть. Вибачаюсь, да, двоє помруть. 10 захворіло, двоє помруть. Цей шанс можна втримати, якщо всі з них, всі з 10 отримують, коли їм вже погано, вони втрачають свідомість. Хто цього не знає, ви можете ходити 2 тижні з температурами, кашлями. Ну, здається, нежить, грип якийсь, да, от пройде, може, перехожу, все таке. Потім так ідете і пух, і виключився, все, світло погасло, блін. От як шов, так і впав.
Ось що відбувається з людьми. І якщо вас піднімуть і принесуть в лікарню, то у вас є шанс вижити, якщо вас поставлять на апарат штучного дихання. Або на електролізіс, якщо у вас з нирками. Воно ускладнення може на нирки дати один стрейн, другий на легені. Більш розповсюджене те, що дає на легені. Він блокує легені від кисню, який є в складі звичайного повітря. І тому треба вас штучно вводити в кому, тобто анестезія робиться, щоб ваш організм не противився тому, що буде робити апарат. І цей апарат штучного дихання буде наповнювати ваші легені підвищеним складом кисню, для того, щоб частинка його пройшла через цю блокаду, яку створює цей вірус. Повторю, з 10 помре двоє, якщо всіх 10 поставити на цей апарат. Все одно вони помруть. І апарат не спасе. Тепер уявіть, яка буде статистика, коли апаратів на всіх не буде вистачати. Це те, що зараз вже відбувається в Сполучених Штатах Америки. Хто не розуміє, госпіталь в Елмгурсті, здається, Квінс, район Нью-Йорк-Сіті, там, де я мешкав 9 років, я мешкав в Брукліні, в Статен-Айленді, це сусідній район. Трупи вивозять фурами, рефрижераторними фурами, холодильники приїжджають, відчіпляються, включають цей холодильник на декілька діб і повністю загружають туди чорні мішки з трупами. Це в Нью-Йорку. Це, вибачте, в центрі цивілізації світу. Но у самий розумний нації в світі буде по-іншому. Да? Або Богу помолимося. Да? Мені на повному серйозі люди присилають якісь посилання разом з Папою Римським чи ще з якимсь там, вибачте, ставати на коліна, ставити свічку і молитися, і таким чином ми переживемо коронавірус. Ви б ще в церкві всіх зібрали. Давайте разом всі помолимося. Я дивлюсь на цю всю хуйню. Я взагалі не знаю, що це таке. Що з вами? Оці свічки, помолимося. Бля, ну я повірив би, що ви релігійні, якби ви не крали, не брехали. Ну ви крадете і брешете. І зараз знову хтось там напише, та ж бай, виходить в етери, лише щоб вас обісрати. Та ви самі себе обісрали, я лише правду вам кажу в очі. Я є вашим дзеркалом. Подивіться в нього. Ви крадете і брешете. І при цьому вважаєте себе релігійними. Та ви 2 з 10 заповідей вже не виконуєте. Я вже мовчу про інше. Які ви релігійні, ви фейк. Це фейк. Ці хусточки на голови, ці оце от хреститися, свічечки ці... На водохрещення виходите. Це фейк. Ви брехуни. Ви ніякі не релігійні. Ви це робите, бо на вас дивляться сусіди. Що, я не правий? Ви знаєте, що я правий. І ви оцими методами помолимося, там замолимося, свічечки. Ви так збираєтесь, як генофонд, вижити, да? Бог поможе вам. Угу. Ви знаєте, Бог допомагає підготовленим, так кажуть американці. Може, вони не самі розумні на світі, але вони вміють, да, вразити і досягти результату. Руки треба мити, нічого не треба не торкатися. Гумові рукавички вже всі повинні давно були бути закуплені. Я думаю, їх вже на полицях, мабуть, нема. З масками я знаю, що срака, але треба йти. І правдами-неправдами, я вже не знаю, як 1, 2, 3 маски на сім'ю десь видряпувати. Хоча б так, хоча там вони і одноразові начебто повинні бути, але краще з забрудненою маскою, ніж взагалі без маски. І коли якийсь псевдолікар, бо коли він приїде в цивілізацію, він не буде лікар, він навіть медсестрою чи медбратом не буде. Лікар, який приїде з України, не може бути медбратом чи медсестрою. Щоб ви розуміли, йому рівня знань вважається недостає. Якість знань, яких він отримав, не відповідає сучасній медичній науці. Зрозуміло? Якщо ця людина розказує вам, що маска не обов'язково, да ці маски, це просто хтось може на них там гроші хоче зробити, чи це політики це використовують, і все таке інше. Не слухайте цього довбойоба. Він заразиться, помре, і його не буде. Чому? Тому що природа все ж таки слідкує.
За тим, щоб вимирали найдурніші і найтупіші. Бо Чарльз Дарвін сказав, не сильніший виживає, а той, хто тут вистачає. У динозаврів не вистачило, їх немає. Вони були дуже потужні і сильні, ці динозаври. Що ще? Подивився на виступ Зеленського, подивився на цей, блядь, грьобаний парламент, чи як ви називаєте цю радянську хуйню, під назвою Радянська, блядь, Рада. Ну, Рада, да? Рада – це радянська. Звідки слово радянське? Совєти, блядь, народних і солдатських, і матросських, там, і ще якийсь там депутатів, да? Совєти депутатів – це Рада депутатів, хто це не розуміє. А Верховна Рада – це саме найвища рада таких, блядь, депутатів, які віджали землю, блядь, у законних власників. І зараз їх правнуки, блядь, між собою гризуться, і ще щось там пиздять, і ще мають якесь одеситі, тобто наглість, ще заявляти, що їм там щось належить з цієї землі. Ви розумієте? І я подивився на цих довбойобів, які сидять там в цій, блядь, вашій Верховній Раді. І вони всі повдягали, як послушні ці сурки, блядь, ці маски. От сидить два довбойоба, да? Там якийсь Добкін, блядь, Хуйобкін, хто там у вас, ці Шуфричі, блядь, ідіоти Слуги народу, блядь. Там купа ідіотів з хитрими, примруженими, поросячими очками дивляться тільки, як, блядь, оцю золоту шанс використати, да? Поки, блядь, я в тому скликанні, там, в дев'ятому чи в якому. І сидять ці два довбойоба в масках, да? Два цих удода. І сидять один біля одного, і руками одне одного там за руки, за плечі, щось там шторхають, щось одне одному телефон передають. Я так дивлюсь на цих, блядь, ідіотів. І це оці ідіоти, які там кажуть, собаку продай породісто, ви пам'ятаєте цей скандал, да, оце все. Оце сидить оце, блядь, ну я не знаю, ну, блядь, умственне уйобище. Ну, я не знаю, які слова підібрати, бачите, тут з монгольського цього словника треба слова брати, бо, ну, в українській мові гарні такі слів нема, щоб описати те, що я бачу от цими своїми очами. От сидить це розумово йобнуто у всі дири у йобіще, і оце вони там торкаються одне одного руками, телефон передають, там якісь папери, блядь. Нахуй ви вдягнули ці маски? Ти довбойов. Якщо цей Добкін, блядь, вже заражений, чого не знає, а ти сидиш, вдягнув цю маску, як придурок, блядь, но при цьому ти сидиш прямо поруч з ним, і ти його торкаєшся, потім ти цією рукою, довбойоб, не підеш, не помиєш, блядь, бо ви привикли постяти, а ширинку не в туалеті закрити, блядь, а при виході з туалета. Чи я не правий, блядь? Чисто московського княжества, блядь, ці аристократичні звички, блядь. І ти цими руками, придурок, візьмеш за кусок хліба в той столовій, блядь, самий дешевий в країні, да, депутатський, блядь, Верховної Ради, і відправиш собі його до рота. Чи ти око почешеш, чи ти в носу за колону зайдеш, там, ну, Добкін по-іншому це робить, в носу почнеш колупатися. Отак дивлюся, і ці люди, вони вирішують, як українці повинні жити. Ні, не тажбаю своїми етерами, да? І не самі українці, які тільки, блядь, пашуть, як прокляті, і на своєму горбу утримують цих підарасів, блядь. Оце сидять ці два уйобіща, повдягали ці маски, і один біля одного. Я дивлюсь, ну це два уйобіща, дивлюсь на всю Верховну Раду. Ну там де-не-де, побачиш, що людина окремо від інших сидять. Всі ж сіли так разом, блядь, як на школьних партах, блядь. Ну ви не довбойоби? І сидить головний довбойоб тепер країни, блядь, КВЕшник. І розказує, що як я вам вдячний, що ви працюєте, от незважаючи на загрози. На хуй... Блядь, да скоріш би вас там всіх покосило, от я чесно кажучи. Вова Зеленський, блядь, з усією повагою до того, що в тебе є порядність якась, блядь, порівнянні всіми попередніми підарасами Підарасовичі, блядь, які, сука, блядь, цю гетьманську булаву собі в сраку засовували і, блядь, розкрадали цю країну, блядь.
Блять, ну я кажу, якщо ти тупий, ти повинен померти в результаті цього вірусу. Ота вся хуєтень, що там зібралася, блять. Блять, скоріш би вже всі ці похоронні процесії почалися. От я серйозно кажу, я отак дивлюсь на цих довбойобів. Блять, у вас такий зал класний. Контейнт. От там вірус, якщо туди проникає, а в нас вірус, у помічників сенаторів, у мерів городів, у, блядь, міст, у блядь, актерів голівудських. Ви розумієте, ніхто не застрахований. То у вас там довбойобів. Ну поскоріше, блядь, же. Поскоріше, блядь, та, блядь, перед ногами. Та ну вас нахуй. Чому? Бо ви тупі. Соціальний дарвінізм. Вас треба геть. Природа повинна вас кинути в пащу хижаку, і щоб він вас хрумав там цей, блядь, кузнечик якийсь, чи хто там вас хрумає, блядь, ви тля, блядь, сука, гниди воші, блядь. Щоб вас не було. Щоб вас не було. Тоді вас не буде. То, блядь, люди на вас дивитися не будуть, блядь. Їх, по-перше, ну, рвотний рефлекс трошки пройде по країні, да? Дивлячись на вашу оці довбоєбізм, блядь. По-друге, зможна буде до людей донести, ну, хоч щось сучасної медичної науки. Бо ви довбойоби, блядь, своїм власним прикладом демонструєте, які ви, блядь, трахнуті розумово на всю голову там, блядь. Таким, як Назар Приходько, та людям, які розділяють думку, що держава повинна щось робити, блядь, забудьте про цю, блядь, їбану псевдодержаву. У вас нема держави. У вас є Україна, але держави у вас нема. У вас, блядь, колись були Arizona Territories, Nebraska Territories, ви розумієте? Ось що у вас. У вас українські території, які ще, блядь, хтось там кромсає, іде на вас зброєю, блядь. Половина, сука, кланяється у ножки, друга половина йде, сука, хуяря їх, блядь, там відбивається, блядь. Третій, сука, блядь, ті, хто відбивається, по одному висмикують, в'язниці кидають, блядь. Ви все знаєте без мене. У вас українські території, у вас немає держави. Ваша держава не працює. Краснов, пам'ятаєте, да? Зазова, чи звідки він там? Теж знаменитий персонаж, якого пресувала СБУ. Він зараз постить, як в Борисполі люди там вириваються з цього аеропорту, з чим я абсолютно погоджуюсь. Ну хулі ви як, блядь, я не знаю, блядь, ну вівці які, що ви там, як барани, блядь, забор це намагаєтесь зламати, блядь. Ну, треба розуміти, що таке карантин, робити його правильно. Но тут у нас прилітає з Балі рейс. Хто не знає, краткий, блядь, зміст попередньої серії, як то кажуть. Прилітає з Балі рейс. І є державне розпорядження. От держава, начебто, типа, є в українців держава, да? У вигляді державного менеджерського апарату. Намагається щось зробити. І як через раку ці довбойоби все роблять? Вони починають людей найобувати, ще в польоті, обманювати їх. Ще до того, як прийнята постанова, вони вже на опередження. Ну окей, ладно, може в боротьбі з якимось вірусом і треба працювати на опередження. Ну людям не брешіть. Ну скажіть їм, розпорядження ще нема, але воно зараз буде. Будь ласка, заповніть ці форми, дивіться, що ми вам пропонуємо. А людям що пропонується? Да? Карантин в готелі Козацький. Пам'ятаєте, да? Тільки, блядь, коли у одного українця нещастя, то у іншого це обов'язково свято. Ось, що мене бісить і чому в мене пена зі рта йде, коли я, блядь, розмовляю про ваші недоліки. Коли у одного американця нещастя, у всього американського суспільства нещастя. Коли у одного українця нещастя, у другого українця свято, бо він цей момент його виїбав, нажився на ньому, блядь, по самі помідори йому засунув і тепер може гуляти, блядь, і рвати гармошки на весіллі. Людям кажуть, ось підпишіть бумаги, ось те, ви обізуєтесь те, і ось о вам козацький. Ну, блядь, тому козацькому вам, щоб вижити, треба харчуватися. А харчування? Ось вам, по самі помідори, блядь. Люди, які їздять на Балі, я думаю, в них гроші є. І навіть цим людям цей прайс-ліст, прайс-куран, чи як це сказати, цінник, блядь, мало не показалося. Там скільки? 10 200 гривень на добу за трьохразове харчування.
вимушена, бо вони не мають права вийти кудись, да, десь піти щось дешевше знайти. Тобто альтернативи нема. Бо ти українець, який попав в біду. І зараз ми, ні, не євреї, не, блядь, там московське це княжество. Ми твої власні, блядь. Зараз ми на тобі наживемося, блядь. Чи вас на, блядь, українські мусора, сука, хуярять, їбошуть, блядь, відрізають вам голови на Майдані? Ви думаєте, це завезли з Москви? Чи з, блядь, якось, ну, нехай на Ізраїлю, якесь хабацьке там підземелля і там такі хабатиці сидять і тільки думають, як ж це, блядь, сука, українських дітей поїсти, блядь, чи ще щось робити, да? Щоб українцям бути що, треба вуса та чуба цього мати, вдягнути, блядь, вишиванку і ходити пиздіти тут про козаків, про кобзарів і як правильно, блядь, взагалі керувати країною? Коли ви одне одним нажеретесь, я це не можу зрозуміти. Коли ви перестанете ненавидити одне одному. Коли ви дітей цьому навчите. Якщо ви їх нічому не навчите. Ну я не знаю, тут треба точно згадувати Гітлера та забирати дітей у батьків. Щоб ви з батьками бачилися, діти з батьками бачилися тільки там у неділю з 11 ранку до часу дня. Йдете на площадочку з дитинкою, там гостінчика якогось побалакали. І нахуй йдіть, бо ви, блядь, хворі на голову довбойоби. І ви цих дітей вчите ненавидити сусіда по під'їзду, колегу по роботі, легіонера вона, побратима свого чи по сестру. Ви їх далі вчитете. Ви, блядь, носії цього вірусу. Страшнішого за коронавірус. І я, бля, хуй знаю, що з вами робити, бля. Бо ви їх вчитете, що треба знайомі, щоб десь щось там вимутити. Що треба знайти тему, на ній швиденько розкрутитися, поки є можливість, бля. Ну, тобто, спиздити і втекти так, щоб тебе не піймали. Ви все це робите в звичайному, цивільному, щоденному житті. Потім деякі з вас йдуть на держпосади. Ну там можливості розширюються. І те, чому їх навчили, ви насамперед, батьки, а там же школьниці, вчителя єбануті з радянської системи, я научу тебе, люди, бить совєтську власть, каже вчителька на прізвище Макаренко в черкаській школі номер 17, в якій я вчився в своєму житті з 1 по 8 клас. В незалежній Україні. Вже, блядь, чверть сторіччя пройшло, як Радянського Союзу не існує. І оці вчителі, і оці, блядь, інститути, університети якісь, блядь, дивися, чому вони там вчать цих дітей нещасних. Ясно, що ці діти хочуть поїхати в Аризону повчитися, в Голландію, в Польщу на крайняк. Чому там вчитися у цих, блядь, комуністів, блядь, сука, їбанутих, блядь? І от тоді що зміниться, коли у батьків забрати дітей? Ну, ви ж розумієте, що це ніхто, окрім Гітлера, робити не буде. А Гітлер не повернеться і цього не зробить. І що нам робити? Якою мовою мені з вами спілкуватися? Ну, я вже намагаюся усьо, ну, матюкатися. Чому я матюкаюсь? Бо мене зараз дивиться майже 500 людей. Якби я не матюкався, мене б дивилось десь 200-300. Тільки Ташбаєв починає, блядь, переблядь, з'являється одразу більше глядачів. Бачите, як все, ну, зрозуміло. От я дуже сподіваюсь, це дуже нехороші слова я зараз кажу, я, моє майбутнє не зрозуміло, і що з нами буде тут. Ніхто не застрахований. Ну я сподіваюсь, що довбойоби помруть першими, бо вони нехтують. Саме найнебезпечніший тільки довбойоб – це той, який на Фейсбуці пише, та це грип, та це паніка, бий панікерів, та що ви цей грип? А сам при цьому падла і рукавички вдягає, і маску, і, блядь, постійно, блядь, руки миє, да? І постійно всі... Оце довбойоб, сука, небезпечний, бо він, падло, виживе і буде далі свій довбойби знести. Люди, які мають... Ще щось в той голові. Я вас дуже прошу. Блять, забудьте про свій нормальний уклад життя.
Вашу країну коронавірус тільки став на порозі зараз. Ви вже читаєте страшну статистику. Ви повинні розуміти, цей вірус, проти котрого нема вакцини, проти котрого нема такої високої виживаємості, він на порозі вашого дому. Він відкрив вже двері, але він ще не зайшов. Оці всі 625 підтверджених кейсів, тобто насправді, ну я думаю, в Україні можна навіть не на 3 помножувати, а на 5, а може більше. Бо там приховали, там від ускладнення помер, від того помер. Ну як завжди. Ну брехня це ж наше ж все. Ми, блядь, самі собі брешемо, щоб ну, нам здавалося. Розумієте, треба виходити на такий рівень брехні, щоб самому вірити в власну брехню. І тоді ходиш і кажеш собі, я красивий, я молодий, я красивий, я сильний, я молодий, красивий, сильний. І дивися, людина вже бля, ходить для піздець. Йому похуй, що йому там 65 років, все одрябло, він ні на що не здатний. Він молодий, красивий. Це якби позитив в якихось випадках, але в житті треба розуміти свій вік, правильно? Перестаньте брехати самі собі і перестаньте слухати брехунів. Я вас прошу, для вашого власного блага. Захищайтеся. Не ходіть нікуди, unless it's absolutely necessary. Кудись ідіть, коли вже немає іншого виходу. Кожний вихід у вас повинен бути, якщо. Хто зараз вдома? Беріть, блядь, радянські книжки. І читайте про партизанські, блядь, диверсії. Ну, я не знаю, як вам це пояснити. От сідайте і читайте. І зануряйте цю атмосферу, да, якогось там, блядь, Марата Казєя, чи хто там був, блядь. Як він йшов серед німців, да, там треба сховатися, там треба якось зробити вигляд, що ти там ходиш, гуляєш, чи що. От вам кожний вихід з дому таким повинен бути. Це повинна бути ціла операція. Не просто операція, вона повинна бути спланована. Перестаньте точити ляси своїми знайомими та сусідами, робіть це по телефону. Я знаю, що українці люблять балакати так, що піздець. У мене мої друзі, партнери, хто з України приїхав нещодавно або постійно туди-сюди їздить, ну тобто живе той ментальністю і тими звичками, аніж американськими. Блять, їм обов'язково треба мені позвонити, я повинен годину з ними розмовляти. Закінчується це обідами, образами і тим, що я пишу. Будь ласка, напиши мені, що ти хочеш, я тобі відповім, куди мені зручно. Для цього текст придумали. Ну не можу я стояти, як ви там звикли, блядь, зустрітися там на розі, блядь, Хрещатика Інститутський і, блядь, 2 години пиздіти ні про що. Я не можу. Мене чекають, блядь, пейменти, мене чекають те, я, блядь, тут друге життя. Перестаньте базікати, блядь, живу. Зустріли знайомого. Я тебе наберу, я тобі позвоню. Слухай, давай зізвоним, давай це. Все, розійшлися. Ніяких цьоманьок бубаньок, ніяких рукопотискань, ніяких обнімашек, нічого. Забудьте, блядь, ну ви помрете. Воно варто цього. Воно варто. Ідіть на YouTube, дивіться людей, які... Дивіться, саме краще дивитися блогерів, які ля-ля тополя, а коронавірус, а потім дуже... Уважно, дивіться хронологічно їх відео і дивіться, як мінявся їх настрій, як мінялося їх відношення до цього, як до них нарешті доходило, до когось навіть дуже пізно. Якщо ви, ваша доля вижити, ви повинні щось для цього робити, а не просто сподіватися на Бога, чи як Назар Приходько, на державу. Чи ще на когось? Хтось, може, думає, Аваков там і поліцейський його врятують. Та нікому ви, окрім самих себе та своєї сім'ї, не потрібні. Будь ласка, перестаньте тупити. Вдягайте маски. Робіть маски. Я не знаю, вже з трусів люди навчилися маски робити. Робіть маски. Да, робіть з цього фан, робіть з цього гумор. Нічого страшного немає, якщо ви з цього посмієтеся, але добрим сміхом. І будь ласка, на відстані не менше 2 метрів одне від одного. Поверхні. Це саме страшне. Повітря. Ще не вивчено. Американські вчені зараз кажуть, багато чого лікарі інших країн нам не казали. Тому що саме не знали, або вважали, що це неважливо. Немає дрібничок в таких питаннях, як боротьба з смертельним вірусом.
У американців зовсім інший алгоритм, зовсім інше відношення. В них немає дрібничок. Нема кращих організаторів в світі, аніж американці. Вони вміють організувати або менеджувати що завгодно, будь-яку задачу, найскладнішу. А інші в них тільки вчаться. Так сталося. Чому? Бо тут зібралися кращі з найкращих. Бо тут найкращі можливості. Це всі знають. Їм зелена дорога і зелене світло на все. І ці люди кажуть, ми ще не вивчили все. Багато лікарів інших країн не розказали нам те. Бо вони в Китаї, може, їм комуністичний уряд забороняв це казати. А в Італії вони, може, вважали це дрібничкою. А це не є дрібничкою. Вони продовжують це вивчати. Вважається, що вірус має вагу і він вниз опускається. Тому ця дистанція треба. Но ця дистанція спочатку була 1 метр. Потім, коли вивчили додаткові матеріали, рекомендують 2. А коли вітер, взагалі, ну не стійте, бо людина може там десь стояти, чихнути, воно дійде до вас. І втрете ви в очі, або вдихнете це, і все. І все. Воно варто. Згадайте про ваші, я не знаю, дитячі мрії. Наскільки треба бути розчарованим в цьому житті, щоб абсолютно це нехтувати. Подивіться на свій вік, подивіться на сімейний свій стан. Вам є ради кого жити, якщо навіть вам не цікаво жити. Вам є ради кого жити. Хтось на вас дивиться, хтось у вас вчиться, хтось на вас сподівається. Не будьте тупими динозаврами, бо ви вимрете. Поверхні, ви зараз, після цього тера, будь ласка, хто про це навіть не думав, все, що ви торкаєтесь, ви повинні тут собі робити ментальну відмітку. Ставте цю галочку. Я торкнувся там. Що я роблю? Перше, в жодному разі не брати ніякої їжі, яку ви відправите в рот, і з поверхні вашого пальця на поверхню цієї булочки потрапить цей мікроб і потрапить прямо, куди йому треба. Ні нос, ні очі, нічого не чіпайте. Якщо ви торкнулися, треба чогось торкнутися, да? Намагайтеся довгий рукав. Зараз буде тепліше, з довгим рукавом може не дуже. Намагайтеся мати довгий рукав. Спустили рукав, відкрили двері якоїсь там Міністерства охорони здоров'я, яке може бути розносчиком вірусу, розумієте? Куди б ви не йшли? На роботу, ще кудись. Серветки. Не просто якісь, а антибактеріальні серветки. Вони зараз величезний дефіцит. Спробуйте знайти. Обробляєте поверхні, де ви сидите. Якщо ви приходите на роботу, якщо у вас це якийсь кубікл, щоб ви відокремлені від інших, у вас менше ризик. Але у вас він залишається, ви йдете в туалет. В туалеті і дівчата, і хлопці, не так часто, як дівчата, повинні сісти на цю дужку. Цю дужку треба обробити антибактеріальною серветкою перед тим, як на неї сісти. Бажано 2 рази навіть. Там такого немає опції. Де? Ну, цих таких одноразових там немає. Там всі стають ногами. Ні, я маю на увазі, ну, я не кажу, що в них є такі, як тут в Америці, може десь є, але ці, в нас є паперові, які по формі дужки одноразові, їх просто кладеш на дужку. Ну, я на них, немає значення, алгоритм один і той же. Я на них теж не розраховував і ніколи не ризикую. Мінімум 2 серветки. Або туалет, яким користуєтесь лише ви, і члени вашої сім'ї, якщо у вас невеличка сім'я. Якщо у вас сім'я більше 3 людей, я рекомендую вже регулярно робити якісь антибактеріальні заходи. Навіть у себе вдома. Нам трошки легше. У нас 2 туалети. Один ексклюзивно для принцеси. І той, що ми з жінкою ділимо, вона там чистоту і без вірусу підтримує, як то кажуть. Розумієте? Всі поверхні. Будь-яке спілкування, пересування, я собі, наприклад, не уявляю, як я піду зараз в вагон метро, я не знаю, чи воно у вас відчинено, може закрили вже, там в Києві, наприклад. Що я повинен на себе вдягнути і яку я дезінфекцію повинен після цього пройти, коли я прибуду на місце з цього метро. І це все одно не має значення. Що люди не розуміють? Люди не розуміють, що наші очі – це є відкрита поверхня, вона волога.
Ми кліпаємо очами, да, от сидить і кліпає очами, кажуть, да, щоб зволожити поверхню нашого ока. І ми не можемо очі тримати заплющеними. І full face mask, як противогаз, ще не носять люди. Да? Тільки спеціалісти зараз носять, які займаються, наприклад, тестуванням людей, першою там допомогою всім. Вони, подивіться, що вони вдягнуті. В них повний костюм біологічного, біохімічного захисту. В них full face mask, і я одну десь загубив, я замовив зараз іншу, поки на них ще накидаються, вона буде, тому що я не знаю, що буде. А мені треба буде одному, наприклад, залишати сім'ю в безпеці в хаті і одному виходити, щоб здобути якусь провізію, наприклад. Ніхто не знає, що ще буде. Це в Штатах, це де все, здається, є і все гарно. Розумієте? Ваші очі, що б ви не робили, постійно відкрити. Я рекомендую окуляри будь-які, будь-які, сонячні навіть, дніть окуляри, вже це додатковий захист. Це не 100% захист, але це додатковий захист. Чому? Ваші очі вологі. Біля вас в пів метра проходить хвора людина, їй не треба чихати і кашляти. Він просто отак позіхнув, вдохнув, щось зробив. І дуже багато повітря вийшло з його вологої поверхні. Горло, легені, рот, нос – це все вологі поверхні. Там є вірус. Він з цим повітрям виходить. Йому треба деякий час, щоб опуститися на землю і померти. В цей час ви проходите. З відкритими очима. Ви ж з закритими очима не ходите. Логічно? І достатньо одні спори потрапити вам на око. Ви цього ніколи не відчуєте. Ви, коли пересуваєтесь в вашій життєдіяльності, вам по очам б'є, як метеоритами, постійно пилюка якась, пильця квіткова, ще щось. Ви цього не помічаєте. Цього достатньо, щоб ви вже заразились. Саме тому він такий, висока така заразність, і не можна її зупинити. І врятуватися, пояснюю, можна, якщо ви отримаєте належне медичне обладнання, підключене до вашого тіла, ексклюзивно для вас, і при цьому 80%, що ви залишитеся в живих, 20%, що ви все одно, незважаючи на допомогу цих апаратів, ви загинете. А тепер порахуйте шанси того, що вас підключать до апарату в сучасній Україні. З сучасним станом охорони здоров'я, я не знаю, державного бюджету і всього інше. Якщо ви до апарату не дійдете, ваш шанс померти – збільшується до 50%, а може навіть вище. Тобто, якщо з 10 заражених помирає 5, це вже, вибачте мене. Ви хочете грати в таку рулетку? Я сподіваюся, що ні. Тому не слухайте довбнів, бо довбнів у вас багато. Ну, чим більше дурнів, чим гірше країна живе, ви знаєте, да? Сподіваюся, погоджуюся з цим. Не слухайте ніяких довбнів. Дистанція, ручки миються 5-6-8 раз на день. Які поверхні торкнулися, повинні розуміти, відмічати. Я торкнувся ручки, я торкнувся те. Я виходив з машини. Окей, моя машина безпечна. У кого є вона? Бо там її ніхто не торкає, наприклад. Громадський транспорт – це величезне, но. Я не знаю, я розумію, що хто живе в селі, в хуторі, і треба сісти на електричку і поїхати в Київ на роботу. Друзі, ну що я вам можу сказати? Я не знаю. Я сподіваюся, що ви засадили городи, ви ж так виживали всі ці, ну, тисячі років. Нам тут трошки важче, у нас городів нема. Бо у нас це є, ну, на полицях. І є гроші, щоб це купити. Ну, якщо в нас не буде на полицях, у нас тут буде жопа. Ну. Село, хутор, кудись сховатися. По телефону, фейстайми є, скайпи є, все є. Технології дозволяють. Інтернет поки що, ну, дозволяє, і по грошам він якби не такий вже самий дорогий. Зробіть це для себе. Все, що треба для люса, щоб побороти вірус, це щоб 2-3 тижні люди його далі не переносили. І він загине, він помре, він залишиться лише в лабораторіях. Люсо поступово зробить проти нього вакцину,
і буде готуватися, вивчить уроки з цього, з цієї пандемії, да, і буде готуватися для найбільш швидкої мобілізації, наприклад, тих же медичних суплементів, як маски, як рукавички, також ну, до апаратів і до, якщо треба, якесь мобільне розгорнення, швидкого реагування лікарень і шпиталів на майбутнє, на якісь майбутні аутбрейки. Но зараз це треба зупинити. І тепер я також хочу зачепити тему, яка була любима дуже режимом Порошенко, тему руки Москви. Скажіть, кому вигідно? А до речі, якщо ви подивитеся російські новини, які я зазвичай не дивлюсь, но пару епізодів я включив, щоб подивитися, що в них відбувається. Вперше, мабуть, за 2 роки чи 3 роки. Там відношення дуже серйозне до цього вірусу. Там президент, самий головний бог, і, ну, набагато більший авторитет, ніж Зеленський в очах українців, да? В очах росіян Путін набагато більший авторитет. І Путін лагідно їх мовляє. Залишатися вдома, захищатися, все. Чому? Тому що Путіну потрібні солдати, медсестри, раби. Йому потрібні раби. Чим більше буде росіян, тим багатше буде країна, тим більше можна вкрасти. Чим менше буде українців, тим більше буде шансу відправити в Україну росіян, зробити з них рабів, да, заселити на тих землях. Це вже робилося, да, в історії, ви вже знаєте. Да? Да? Як в Харкові знищували, розстрілювали молоді, завозили своїх. Донецьк, там, Донбас, Львів, я вже згадував сьогодні. Як винищується інтелігенція Львова, всі розумні, аристократичні, якісь там вищі розвитку люди, просто фізично знищуються, в них все забирається, їх грабують і завозять своїх. І результат ще вже 80 років пройшло, а він ще чи скільки там років пройшло. То кому вигідно, щоб ви штабелями мерли на вулицях України? Як ви думаєте? Я думаю тим, хто на вашу земельку і справді заглядається. І всі ці довбні, які вам розказують, що це просто якийсь гріб, ми його переживемо, господі, ну слабенькі самі помруть, так вони при будь-якому грипі помирають, так що не панікуйте, ой, давайте панікерів будемо бити, там розстрілювати і все, бо це ж вони паніку розводять, дивіться, в нас життя немає, економіка зараз паде і за панікерів, на, ну, не за віруси. Я думаю, що це справжні руки Кремля, свідомі, несвідомі, то вже немає значення, но на користь українського суспільства, української нації, української державності, ці люди точно не працюють. Це той випадок, коли краще, як то кажуть, перебздеть, аніж недобздеть. Вибачте, що такої вульгарної мови. Ну, я там попереджую на початку етеру. Будь ласка, не виходьте з дому, якщо вам це абсолютно необхідно. Будь ласка, не виправдовуйте свою недбання всіми цими правилами за те, що вам треба сплачувати якийсь кредит. Або що от я там зараз не вийду, грошей не зароблю, то ми з голоду тоді помремо, чи ще щось. Виходьте, коли треба, але це повинно кожного разу бути вилазка, якась вилазка, як в тил ворога чи щось таке. Бо ворог, він на вас очікує. Цей ворог дуже маленький, його не можна побачити. Називається він вірус COVID-19. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що цей етер комусь щось там змінить і допоможе вижити в цій страшній ситуації. Ситуація страшна. І вона ще набирає оберти. І в Україні, якщо в Америці я не тільки я, і спеціалісти, і люди, які більш мене розуміють в цьому, пророкують, що ще місяць це цунамі тільки буде набирати силу, а потім вже знесе, кого знесе і піде на... То я думаю, в Україні це ще 3 місяці. Ніхто це не зупинить і не уповільнить, і не змінить. І ви побачите багато людей, яких ви знаєте особисто, почнуть хворіти. Багато людей, ми всі дуже сильно спілкуємося на Фейсбуках, все, почнуть вмирати. Відомих людей в тому числі. Бо
Вірус не дискредитує. В нього нема VIP. Він валить всіх, кого тільки може завалити. Дякую за увагу.